Доброго дня, шановні журналісти. З вами Влад Яремчук. Сьогодні 49-й день вторгнення Росії до України. Це наш другий брифінг на сьогодні. Він буде присвячений місту-герою Маріуполю, місту, яке взяло на себе найбільший удар у цій війні. І з нами на онлайн-зв'язку буде мер міста Маріуполя Вадим Бойченко. Пане Вадим, доброго дня. Вітаю. Можете, будь ласка, розповісти загалом, яка зараз ситуація в Маріуполі, які є останні новини і що нам відомо? Ситуація була, є і залишається складною, але ключове, що місто залишається українським. Наші герої-захисники сьогодні борються, тримаються мужньо, захищають не тільки наш Маріуполь, а захищають наше майбутнє, захищають нашу державу Україну, щоб ми всі розуміли. На жаль, це дуже важко. Чому? Тому що ворожі сили декілька разів перевищують сьогодні тих хлопців, які боронять сьогодні наші кордони. Дуже важко триматися, і коли хлопці кажуть, що ми зі сталі, але і сталь ви повинні розуміти, що вона також є обмежена. Но вони тримаються, і місто ключове, що залишається українським містом. Ситуація також складна з точки зору гуманітарної проблеми, яку створила Російська Федерація, створила разом з цими колаборантами фракцію ОПЗЖ нашої, на жаль, Маріупольської, яка коригувала цей ворожий вогонь і системно знищила всю критичну інфраструктуру нашого міста. Так ми залишилися без електропостачання, без води, без зв'язку, і до цього ще додалася російська пропаганда, яку вони використовували, коли, на жаль, місцеві мешканці не мали жодної інформації. Ми розпочинали евакуацію з перших днів березня, але ворожі сили не мали такої мети жодного маріупольця випускати з нашого міста. Вони коригували вогонь по нашим локаціям, де ми планували цю евакуацію. Вони поховали всі наші нові автобуси, які ми мали як мету залучати до цієї евакуації. За 10 днів вони зруйнували все до попіла. На жаль, евакуація з міста так і не мала відбутися, тому що ворог не мав такої мети. В цей час наші мешканці на приватному транспорті хотіли виїжджати з міста, і Збройні сили України випускали їх з міста, але вони доїжджали до першого блокпосту так званого, де вже був встановлений прапор Російської Федерації, і вони казали наступне. Нема команди випускати жодного маріупольця із Маріуполя. І повертали їх до Маріуполя, і, на жаль, оця російська пропаганда долучалася до того, що вас кинули, вас залишили і таке інше. І тільки з 13 березня, коли весь світ вже згуртувався навколо Маріуполя евакуації, відбулася евакуація приватним транспортом, відкрили ці ворожі війська, відкрили ці блокпости, і здійснилася ця евакуація, і мешканці поїхали з міста до Бердянська, до Запоріжжя, і вже з Бердянська відновився цей шлях евакуації, це сталося. Нарешті, і зараз вже до підконтрольної частини нашої держави виїхало з міста десь 150 тисяч населення. В місті, на жаль, сьогодні залишається і чекає на евакуацію десь приблизно більше 100 тисяч населення, десь 120 тисяч населення. Навколо міста також люди згуртувалися і чекають цієї евакуації десь ще 60 тисяч населення. Тому ми звертаємося кожного дня, кожного ранку до всієї спільноти міжнародної, що ми маємо об'єднатися заради звільнення Маріуполя, заради евакуації всіх мирних мешканців нашої Маріуполя. Поки стоїть Маріуполь, стоїть наша держава Україна. Наскільки ми чули раніше, були розмови і з Туреччиною, і з Францією, і Грецією щодо міжнародних гуманітарних місій до Маріуполя. Чи був якийсь прогрес в таких переговорах? Яка доля цих переговорів щодо гуманітарних міжнародних місій? Вже зараз ми розуміємо, що немає мети Російська Федерація залучати
будь-яку міжнародну місію, і сьогодні ми розуміємо чому. Тому що або Червоний Хрест, або якась турецька місія, або інша, французька, яка залучалася до цього, або залучалася церква до цього, що вони приїдуть в місто і побачать ті злочини, які створила Російська Федерація в Маріуполі. Це десятки загиблих мирних мешканців, це зруйновані лікарні, це зруйноване бомбосховище драматичного театру, де були люди. Це спалена в попіл лікарня, ще одна, перша лікарня, де також були важкі хворі мешканці Маріуполя. Тобто цинізм, це має назву, ця війна, це геноцид русскоговорящого населення в Маріуполі. Це сьогодні та війна, яку розпочав військовий злочинець пан Путін проти нашого суспільства, нашої нації. І єдине, що йому вдалося, ця спецоперація, це знищити місто Маріуполь, це знищити українців в Маріуполі. От це йому вдалося. Перервався наразі зв'язок. Пане Бойченко, ви з нами? Можете Ми вас чуємо, можете продовжувати. Зараз відновлюємо зв'язок. На жаль, перервався. Чекаємо. Наразі чуємо сумні новини з Маріуполя. І як нам повідомляла пані Верещук сьогодні, не працюють взагалі гуманітарні коридори сьогодні в Україні. Скажіть що-небудь, будь ласка, пане Бойченко. Раз, два, три, чотири. Знову чуємо вас. Можете продовжувати, або якщо закінчили, в нас ще є питання. Знову, на жаль, перервався зв'язок. Робимо все, що можливо, щоб його відновити. Тим часом, як я казав, пані Верещук сьогодні сказала нам, що, на жаль, не працюють гуманітарні коридори в Україні загалом. Так само і ті самі, про які говорив пан Бойченко, на власному транспорті сьогодні, на жаль, неможливо виїхати з Маріуполя. Пане Бойченко, ви з нами? Так, чуємо вас. Передаю слово журналістам. У нас є запитання. Перекладач вам перекладе запитання. Слухаємо вас. Ми з грецького національного телебачення. Чи є докази того, що російські збройні сили використали хімічну зброю в Маріуполі? І чи вірно те, що вони використовують мобільні крематоріуми? Перше, щодо військових злочинів, яких дуже вже багато зафіксовано в місті Маріуполя. Перший злочин відбувся 9 березня, коли ворожий літак Російської Федерації скинув дві бомби на пологовий будинок в місті Маріуполя, коли загинули наші мешканці, це і жінки, і також були і діти. Другий злочин відбувся 16 березня в Маріуполі, коли також ворожий літак скинув дві бомби на драматичний театр. І таких злочинів вже багато зафіксовано. Ми зафіксували також злочин той, що зруйнував наше місто. 40% житлових будинків, багатоквартирних наших, знищено до осталу. Тобто вже неможливо це відновити. І це стосується 84 тисячі населення міста Маріуполя. Це зафіксовано, це є світлини, є відеозаписи і таке інше, які сьогодні відпрацьовуються вже певними службами нашої держави. І ми фіксуємо, як це, як військовий злочин. Позавчора російські війська спробували знищити те, що називається хімічною атакою на наше місто. Спробували скинути на наших хлопців цю хімічну зброю. І вона також вразила наших хлопців. І також є свідчення декілька людей, які в навколишніх селищах розташовані біля міста, що вони почули цей такий присмак у роті, що щось відбувається. Це налякало декілька мешканців нашого навколо міста цих селищ. І молоді хлопці та дівчата розпочали виїжджати з цих селищ, які навколо міста. Тому що це стало небезпечно.
зафіксувати це. Сьогодні немає такої можливості, що це треба, щоб була спеціалізована така лабораторія, яка дала б це відповідь, що це було. Але ми чули, що до цього ворожі війська і ворожі ці ватажки так званої ДНР казали про це, що вони намагаються це зробити, тому що не можна захопити тих хлопців, які дуже професійно боронять сьогодні наші кордони, наше місто. Тому вони заявили про цей злочин спочатку, потім це зробили, спробували це зробити. І до цього так, також ми маємо розуміти, що до цього також була інформація, що нібито є в місті хімічні якісь лабораторії на наших підприємствах у місті, які щось розробляють, наприклад, якусь там хімічну речовину або зброю. І ми розуміли, що вони готувалися до цього системно, і, на жаль, це відбулося. Чи є в нас ще запитання в залі? А також, скажіть, будь ласка, чи він те, що росіяни привезли мобільні крематоріуми до Маріуполя? Дивіться, 1 березня офіційна влада міста Маріуполя, комунальне підприємство фіксували загиблих мирних мешканців населення. На цю дату було зафіксовано більше 5 тисяч мирних мешканців населення, які, на жаль, від ворожої авіації, ворожих бомбардувань та обстрілів загинули на вулицях нашого міста. З 21 березня вже неможливо було фіксувати ці факти. Чому? Тому що вже війська Російської Федерації просунулись вглуб міста і вже почалися вуличні бої. В той час тисячами мешканців ще залишалися вбиті на вулицях нашого міста. По нашій оцінці, це більше 20 тисяч населення, які були вбиті ворожими російськими військами, тому що півгодини ворожий літак приходив в місто з 9 березня і 2 тижні поспіль бомбардував, ще раз бомбардував наше місто. Тому багато цих злочинів, вони закрили сьогодні місто, нікого не пускають до міста. Чому? Тому що вони ховають ці злочини. Ми сьогодні бачимо з цих ворожих відеозаписів, які вони викладають в YouTube або на інших якісь каналах, що кудись ці тіла зникли, куди вони зникли. Стали та пішли, вони ховають. Ми сьогодні мешканці наші кажуть, де вони ховаються, такі певні накоплювачі, вони там накоплюють. І є 3 варіанти, які сьогодні вони вже залучили. І сьогодні наша розвідка вже це підтвердила, що 13 крематоріїв мобільних приїхали в місто і готуються ховати всі військові злочини, які зробила Російська Федерація. Ще одне питання. Павел Павліця, Польське радіо. Скільки цивільних загинуло у Маріуполі, скажіть, будь ласка? І чи ви бачите це як воєнні злочини? Все, що сьогодні відбувається в місті, той факт, що 90% інфраструктури зруйнувала Російська Федерація, бомбардувала лікарні, бомбардувала бомбосховище, вбивала мирне населення міста Маріуполя, 21 тисяча і плюс, ми так вважаємо, що загинуло з точки зору бомбардувань, з точки зору обстрілів, це все, ми так вважаємо, це наша принципова позиція, це все військовий злочин. Це геноцид українського народу, Російською Федерацією, в нашому місті, в цілому, в нашій державі. Дякуємо. Останнє таке питання. Як мер міста Маріуполь, міста, яке ще 2 місяці тому жило нормальним життям, і ось кожного дня воно в розрусі, ситуація все гірше і гірше. Що ви відчуваєте, пане Бойченко? Я відчуваю наступне, що це реванш за нескореність міста в 2014-2015 році, коли пропонували нам так званий російський мір, як вони так кажуть, русський мір. Він не відбувся, місто не скорилося під це. Потім за цей час, за 8 років, місто розвивалося, ми будували нові дороги, ми придбали новий сучасний транспорт, ми розбудували інфраструктуру, лікарні, шкільна інфраструктура, садочки. Місто стало європейським містом, місто майбутнього, місто мрії. І це було багато-багато праці тих людей, які залучилися до цього. А в цей час в Донецьку жодної зміни
за цей час не відбулося. Тому це заздрість. Вони знищили місто, щоб ніхто це не побачив, як воно переродилося і стало європейським містом майбутнього. Стосовно мене особисто, в мене вирвали серце, тому що я 8 років працював на те, щоб так було. І так буде, що місто було, є і залишиться українським містом. Дуже дякуємо за ваші відповіді. На жаль, нас вже більше немає часу, тому мусимо закінчувати наш третій брифінг. Дуже дякуємо вам, пане Бойченко. Молимося за безпеку в Маріуполі, щоб ми якнайскоріше звільнили місто. Цим закінчується наш третій брифінг про місто-герой Маріуполь. Дуже дякуємо всім журналістам, які допомагають нам розповідати правду про те, що коїться в місті. Це був наш останній відкритий на сьогодні брифінг. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!